Українські війська зайшли на лівий берег Херсонської області. Особливо відзначилися спецпризначенці розвідки. Вони проводять на лівобережжі регіону успішні операції. Про це повідомили в головному управлінні розвідки. Там уточнили, що бійці батальйону «Шаман» змогли просунутися вглиб окупованих територій і продовжують знищувати окупанта. Далі цитую. Завдяки їхнім діям знищено один із підрозділів російських ракетних військ спеціального призначення. Кінець цитати. Тим часом ЗСУ активно працюють над тим, щоб максимально ослабити війська-загарбники. Про це заявила заступниця міністра оборони Ганна Малер. Вона акцентувала, що впродовж останнього тижня на півдні ситуація залишилась складною. Це насамперед пов'язано із масштабним мінуванням території. Ось що каже Малер. Далі цитую. Ворог мінує позиції навіть в три шари і мінує не тільки позиції, а взагалі всі можливі напрямки руху. Крім того, ворог укріплює і бетонує панівні ключові висоти. Кінець цитати. Схоже, саме тому українські війська дещо змінили тактику і прицільно знищують росіянам логістику на півдні, щоб ослабити їх і змусити відступити. Один із прикладів – все частіші удари по мостах, що сполучають Крим із материковою Україною. Нагадаю, що в Генштабі підтвердили атаки на Чонгарський і Генічеський мости. Вони з'єднують окупований півострів та частину Херсонської області. Маріонеткова російська влада на місцях заявила, що більшість ракет – нібито вдалося збити. І, мовляв, суттєвого руйнування конструкцій немає. Але фото з місця ударів говорять про інше. Та й самі колаборанти змушені були перенаправити весь рух в об'їзд через КПП «Армянськ» і «Перекоп». Аналітики з Інституту вивчення війни припускають, що ЗСУ в такий спосіб хочуть створити умови для майбутніх потужних контрнаступів. Так само було і восени минулого року. Тоді українська армія впродовж кількох місяців методично знищувала всю логістику окупантів на правому березі Херсонщини. Після чого за лічені дні прорвала оборону росіян і звільнила територію. Ситуація може повторитися, якщо українські бійці переріжуть шляхи перекидання військ РФ, техніки та обладнання з окупованого Криму. Словами експертів, робота ведеться не лише на суходолі. Цитую, українські сили, мабуть, також розширюють свої зусилля щодо перехоплення, щоб націлитись на російські військово-морські сили, які беруть участь у російській логістиці в Чорному морі. Кінець цитати.